Уже понад рік в нашій державі існує сайт «Єдина система місцевих петицій», де кожен охочий українець, зокрема й тернополянин, може подати пропозицію задля покращення міста чи навіть країни і попросити підтримки у інших свідомих громадян. Проте ми вирішили запитати в тернополян, чи вважають вони петиції дієвим інструментом впливу в нашій державі. Відповіді у сюжеті. Ні. А як вважаєте, чи є вони інструментом впливу на нашу країну? В деякій мірі, думаю, все-таки є інструментом. Ні, ні разу не підписував, бо не бачив в них необхідності. А як вважаєте, взагалі, чи є вони дієвим інструментом в нашій державі? На жаль, зараз ні. Можливо, через пару років будуть. Підписував. А які це були? Одну навіть створював. Була петиція про те, що ми хочемо встановити надпис «Файне місто» на так званих гілісях біля Тернопільського озера. Це дуже вагомий інструмент впливу, але він вагомий тільки тоді, коли він працює. А як відомо, петиції в Тернополі працюють на такому собі не дуже високому рівні, тому що на них просто не зважають, коли вони існують, і нічого не робиться з того, що зазначено в петиціях. Ні, не підписувала нічого. Як вважаєте, чи це є важливим інструментом впливу в нашій країні? Петиції? Ну, все-таки я вважаю, він є досить впливовим, тобто люди мають право голосувати, якось проявляти свій голос. Ну, я так вважаю. Ні. А чи вважаєте ви петиції вагомим інструментом впливу в нашій країні? Ні. На жаль, не підписував, не бачив в цьому необхідності, тому що не було в цьому потреби. Через років 5 так, зараз ні. Ні. А як ви вважаєте, чи є електронні петиції або звичайні ж такі інструменти впливу в нашій країні? Ну, не дуже. А чому? Тому що не дослухається влада і чиновники до людей.